Друзі, доброго дня. Сьогодні корисне відео по проходженню ідентифікації пенсіонера на порталі пенсійних послуг. Нагадаю, що до 31 грудня деяким категоріям пенсіонерам треба пройти ідентифікацію. Нагадаю, що це категорії пенсіонерів, які, по-перше, знаходяться на даний момент за кордоном, по-друге, ті, які були в окупації, і ті, хто на даний момент знаходяться в окупації. І тому от проходження ідентифікації пенсіонера на порталі пенсійних послуг – це можливість пройти ідентифікацію без звернення до відділення банку або до відділення пенсійного фонду. І це можна зробити з-за кордону або знаходячись на окупованій території. Нагадаю, що є три варіанти проходження ідентифікації. Перше – це самому звернутися до пенсійного фонду або ж відділення свого банку для проходження ідентифікації. Друге – це якраз оцей метод через портал пенсійних послуг. І третій варіант – через уповноважену особу в консульстві. До речі, щодо запису на консульство, якщо ви за кордоном, ми знімемо відео наступне і покажемо інструкцію, як записатись в консульство для проходження ідентифікації. А зараз ми переходимо до інструкції проходження ідентифікації пенсіонера на порталі пенсійних послуг. І хочу звернути вашу увагу в першу чергу, що додивіться відео до кінця. У цьому відео багато нюансів, які дадуть відповіді на ваші питання. І в першу чергу хочу сказати, що вам достатньо зайти на портал пенсійних послуг в свій особистий кабінет через дієпідпис. Цього буде достатньо для того, щоб за вами зафіксувалась ідентифікація. Саме через дієпідпис треба зробити вхід. І давайте перейдемо до інструкції. В інструкції там все чудово розписано і розказано, і показано. Поїхали. Друзі, і так ми перейшли до практичного заняття. І для того, щоб пройти ідентифікацію пенсіонера через портал пенсійних послуг, нам треба зайти спочатку на портал пенсійних послуг. Я відразу хочу сказати, що ця процедура повинна починатися з комп'ютера або ноутбука, а потім переходити в смартфон ваший. На жаль, така процедура, далі ви зрозумієте чому. І так, в пошуку Google пишемо портал пенсійного фонду, і самий перший сайт, який буде, portal.pfo.gov.ua, це пенсійний фонд. Переходимо в нього, і ось головна сторінка порталу електронних послуг пенсійного фонду, і нам треба натиснути кнопку «Вхід». Не реєстрація, а саме «Вхід». І на даний момент нам надається достатньо велика кількість способів входу до кабінету пенсіонера. І згідно умов пенсійного фонду, для того, щоб пройти дистанційну ідентифікацію пенсіонера, треба пройти її саме через дієпідпис. Натискаємо «Дієпідпис» і натискаємо кнопку «Отримати код для входу». І ось з'являється QR-код. На даному етапі нам треба взяти телефон і відкрити або ж застосунок на телефоні, який зчитує QR-код, або відкрити фотоапарат і фотоапаратом навести камеру на оцей QR-код, де вас або автоматично перекине на дієпідпис у вас на смартфоні, або ж з'явиться на екрані посилання, де вам треба перейти, і воно автоматично перейде на дієпідпис. Далі я зараз інструкцію показую в телефоні, як буде проходити етапи підпису. І так, переходимо. Чекай. Як ви бачите, ми перейшли за QR-кодом з телефону, і в телефоні у нас вже був встановлений додаток Дія, і воно відразу просить нас підписатися через дію підпис. Натискаємо «Підтвердити». Далі відеоверифікація проходить через камеру. Натискаємо «Далі». Натискаємо код для дія підпису, який ви раніше встановлювали. І натискаємо зелену кнопку «Підтверджено». І ось після того, як я пройшов, підтвердив, зробив останній крок дія підпису в своєму телефоні, відразу мене перекинуло на головну сторінку мого особистого кабінету пенсіонера, хоч я не являюсь пенсіонером. У мене ось папка «Моя пенсія закрита», виявлятись пенсіонером. І ось ця процедура входу на портал пенсійного фонду і являється проходженням ідентифікації. Більше вам нічого робити не треба. Друзі, ще один нюанс,
із-за якого достатньо багато пенсіонерів не може пройти ідентифікацію через дію підпис, при тому все, що у них дія встановлена на смартфоні, це те, що у них сам підпис не увімкнено. То для цього вам треба зайти в додаток «Дія», от ви зайшли в додаток «Дія», і натиснути отут меню, і отут «Дія підпис». У мене вже цей «Дія підпис» активовано, включено. Якщо у вас буде вимкнено, вам треба увімкнути цей дієпідпис і пройти ідентифікацію, після чого він у вас буде увімкнено. І коли він буде увімкнуто, тільки тоді вам треба заходити в особистий кабінет пенсіонера для проходження ідентифікації. І так, сьогодні я вам надав один з способів ідентифікації пенсіонеру, дистанційної ідентифікації пенсіонера. Також на цьому каналі, на YouTube-каналі «Банківський клуб» ми надаємо і інші інструкції щодо ідентифікації пенсіонерів. Тому, якщо ця інструкція вам не підходить, шукайте інші інструкції на цьому каналі. Якщо у вас будуть питання, задавайте їх в коментарях. Будемо намагатися якомога швидше на них відповідати. Все найкраще.